починає атакувати, але робить все таки це обережно, надійно, тримаючи м'яч. І через лівий фланг він змінився, перейшовши центральну лінію. Щоправда, далі не втрачає через неточний пас, знизу, через саме зліво флангове, через цю територію до стопомайданчика. Після неточності поля виходить максимум особами Пелеше, Езера на чужу половину за центральну лінію. Німеччина навпаки. Зараз, друзі, Кіліні знищує, щоб ви розуміли. І одразу п'ятеро гравців збірної Німеччини перейдуть за центральну лінію. Тобто на чужій половині поля. Тому що італійці саме позиційному від м'ячем. Це не